Максим, и сегодня я вам покажу 5 простых лайфхаков. Вообще, у основной закладки для книжки, то візьміть канцелярську резинку и зробіть ось так. На ту стінку, де ми закінчили читати, надягаємо канцелярську резинку. Ось так. Тепер ми зможемо знайти стінку там, де ми закінчили читати, і можемо продовжити. Наступного лайфхаку продовжуємо використовувати канцелярську резинку. Часто буває, що коли нам треба закотити рукав, то він спадає. Все дуже просто. Закочуємо рукав, беремо резинку і зафіксовуємо. Не подумайте, що я рекламую канцелярську резинку, але вона нам знадобиться для третього лайфхаку. Якщо на вашому олівці немає стиральної резинки, то візьміть просту канцелярську резинку. Канцелярську резинку на олівець. Повинно получитися ось так. Тепер випробуємо. Бачимо, і дійсно зникло. Якщо у вас немає лінійки, а вам треба дещо поміряти, то для вас є 4-й лайфхак. Для даного лайфхаку використаємо пачку від сірників. Довжина пачки стандартна і дорівнює 5 см. Щоб знайти довжину даного відрізка, відміряємо. Отже, відрізок дорівнює 15 сантиметрів. І нарешті 5-й лайфхак для канцелярського ножа. Якщо у вас затопився канцелярський ніж, а поряд нема плоскогубців, то зробіть так. Для того, щоб відламати кінчик леза, беремо задню частину ножа. Для тих, хто не знав, ось тут є секретний отвір. Вставляємо лезо в отвір і робимо це все акуратно. Акуратно, щоб собі не порізати пальці. О, у нас вийшло рівно, відламати кінчик леза. Дякую за увагу, кому сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.